Зміна дизайну мислення лідерів громадського сектору в умовах війни. Освітній проєкт стартував на базі факультету історії та міжнародних відносин Ужгородського національного університету. 15 громадських організацій з різних куточків Закарпаття долучилися до навчального курсу. З маленького селища Буштино у нас благодійний фонд, і ми починали, як і всі, дещо знали, дещо не знали, вчилися. І хочеться, щоб більше, щоб все було по законам, по правилам, щоб не було у нас якихось помилок, тому що на початках ми допускали і дещо не знали, нас поправляли. Тому вчимося і хочемо стати кращими. Для чого ми тут? Так само для удосконалення своїх можливостей, знань, умінь і для того, щоб мати можливість росту і розвитку. Бо завдань у нас дуже багато, планів дуже багато, і щоб розвиватися, потрібно отримувати чергові нові знання. Ми пробували писати самостійно, але поки що не виграли жодного гранту, тому якраз це питання нас більше всього хвилює і цікавить, і тому ми тут сьогодні. До проєкту залучили викладачів УЖНУ та професійних тренерів. Перше заняття присвятили стратегічному плануванню діяльності громадських організацій. Власним досвідом релокації та керування ділилася переселенка Наталія Криворучко. Завжди кажу, що якщо ви маєте громадську організацію, то ви маєте ще плюс одну роботу. Громадська організація – це не просто мати статут і зареєстровану юридичну особу. Це мати додаткові зобов'язання, додаткові права для себе. І мати додаткові можливості – це головне. Громадська організація – це не панацея, над цим потрібно працювати. Існує думка, що от зараз я засную громадську організацію, завтра я вже повинен або повинна отримати грант, післязавтра я громадська організація, яка має мільйони на своїх рахунках. Ні, так не буває, це кропітка праця. І вона починається зі стратегічного планування. Звідки ми починаємо – точка А, і куди ми прямуємо – точка Б. Це основне. Крім стратегічного планування, для учасників відкриті дискусії з юридичних, фінансових, маркетингових аспектів, написання грантів, а також залучення коштів, співпраця з міжнародними партнерами, владою та кращі практики успішних громадських організацій краю. Загалом за півроку заплановані 9 практичних кейсів для формування лідерських навичок. Проект спрямований для учасників, керівників громадських організацій, які на даному етапі мають почати активно відбудовувати через проектний менеджмент нашу економіку і не тільки економіку, займатися різними потребами, які виникають в нашій країні. Основна ціль також забезпечити їм певний нетворкінг, комунікацію, колаборацію, тому що наш навчальний проект супроводжується як роботою в аудиторії, так і окремо заходами, пов'язаними з розробкою спільних проєктів, спільного бачення розвитку нашого Закарпаття саме силами громадського сектору. Навчання для учасників безкоштовне. Заняття проходитимуть у комп'ютерній аудиторії на факультеті історії та міжнародних відносин УЖНУ. Це перший проєкт, який реалізують у рамках міжнародного освітнього простору «Світло». Задумка взагалі виникла ще на початку року – створити освітній простір для покращення взаємодії не тільки студентів з викладачами, а власне для проведення заходів, які сприятимуть налагодженню і функціональному всебічному розвитку всіх громадян нашого суспільства. Попри складну ситуацію в країні через війну, освітній проєкт побачив світ завдяки підтримці обласної влади та співпраці вишу з міжнародними партнерами, зокрема зі США. Вже другий проєкт реалізовують за ініціативи Пітера Бобера та за фінансування Асоціації міст-побратимів «Корваліс-Ужгород». Нагадаємо, перша навчальна програма для жінок-переселенок. Чудово, що продовжується співпраця з УЖНУ та ГО. Вдалося реалізувати ще один освітній проєкт, у рамках якого будуть відбуватися навчальні заходи. Покращуватиметься взаємодія між учасниками. Плануємо також реалізувати спільно ще низку проєктів, аби посилити громадянське суспільство на Закарпатті. Такі проєкти – це додаткова можливість залучити кошти для діяльності громадських, благодійних організацій у краї та інвестиції в економіку Закарпаття.